Це будинок у селі Біла, в якому мешкала сім'я Соломії Крушельницької. Сюди вони переїхали, коли Соломії було 6 років. Тепер тут меморіальний музей, названий її іменем. У музеї більше 3000 експонатів. Це звучав голос Соломії Крушельницької. Пісня «Вівці мої, вівці», запис зроблений 1951 рік, за рік до смерті. Це співала 79-річна жінка. Це копії світлин, на яких Соломія Крушельницька виступала на сценах оперних театрів в Одесі, Варшаві, Петербурзі, Парижі, Неаполі, Римі, Мілані та Каїрі, каже Надія Зюбровська. За її словами, Соломія Крушельницька кожен свій виступ завершувала українськими піснями. Була популяризатором української пісні. Північна Південна Америка, Європа, Африка, Єгипет, надзвичайно Галичина, Україна, де її пам'ятають. А це улюблена сорочка Соломії Крушельницької. Її Соломія вишивала в юності разом із сестрою, розповідає Надія Зюбровська. Коли відкривали музей у 1963 році, передала до музею племінниця Одарка Бандрівська, яка привезла його з львівського помешкання Соломії Крушельницької. Перед деякими виступами Соломія Крушельницька протягом 2 годин гримувалась перед цим дзеркалом, каже Надія Зюбровська. Це дзеркало Соломії Крушельницької. Йому більше 150 років. Подивіться, яка красива оздоба. Над шафкою із львівської квартири Соломії Крушельницької розміщені світлини її родини. Це батько-священик Амвросій та мати-вчителька Теодора. Брат і сестри. Надія Зюбровська розповідає, Соломія мріяла співати змалку, і батько усіляко підтримував її. Соломія Крушельницька мала чимало прихильників, а заміж вийшла у 38 років, каже Надія Зюбровська. Ось Цезаре Речоні, мер міста Віареджо, чоловік Соломії Крушельницької. Вона мала дуже багато різних покликань. Соломія любила їздити на конях, вона любила автомобільну. За словами Надії Зюбровської, цього року її музей відвідали понад 5000 осіб, третина з них – іноземці. Після музею відвідувачі заходять помолитись в церкву, де парохом був батько співачки. Скульптура Соломії Крушельницької стоїть на могилі її батька у Білій. Мраморний постамент співачка замовляла в Італії, каже Надія Зюбровська. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.